Сьогодні у Верховній Раді зібрались дві робочі групи. Одна – з підготовки першого засідання новообраного парламенту, друга – з приводу узгодження тексту коаліційної угоди. Поки що представникам 5 політичних сил вдалося домовитись про 17 спільних реформ. Країну чекають зміни у судочинстві, правоохоронній системі, енергетиці, а також децентралізація і конституційна реформа. Чи не найбільше дискусій у коаліціянтів виникло через різність думок щодо скасування депутатської недоторканності? Хто реально сприяє? В 95% випадків ми знайшли рішення, навколо яких варто об'єднатися. Перше рішення, якщо ми говоримо про себе, ми домовилися, що ми скасуємо депутатську недоторканність. Відмову від недоторканності пропишуть у вступі до угоди. У Порошенка обіцяють, що у цю п'ятницю всі 70 її сторінок обнародують в інтернеті. Президент пропонує провести перше засідання парламенту 25 листопада, хоча спікер Олександр Турчинов певен, воно відбудеться не раніше 1 грудня.